Вікторія провела на фронті 2 роки. Дівчина служила парамедиком у стрілецькій роті, лікувала воїнів після тяжких боїв при Пісках, Горловці та Авдіївці. Повернувшись з фронту, Вікторія швидко знайшла себе у цивільному житті. Дівчина гарно готувала ще до війни, тому влаштувалась працювати на кухню. Мене, в принципі, заспокоює моя робота, і я отримую задоволення віддавати гостям нашого закладу смачну піцу. Улюблена справа Вікторії, як ви вже могли здогадатись, звичайно ж, піца. Дівчина розповідає, розкачувати тісто допомагає забути про проблеми. Зараз я розкатую тісто. Вся річ в тому, що серединка має бути тоненьким тісто, а борти мають бути товсті. Коли основа готова, необхідно перейти до головного. Зараз ми кладемо шампіньйони, і в нас буде піца з шинкою та грибами. Щедро посипана сиром, піца майже готова. Залишилось потримати її декілька хвилин у духовці. Піца через хвилин 2-3 буде готова. Забути про страшні миті війни Вікторії також допомагають колеги по роботі. Пліч-опліч з дівчиною готують та продають піцу такі ж ветерани війни на Донбасі, як і вона. Мені дуже подобається працювати ветерана, тому що всі люди свої, ветерани, воїни АТО, всі свої, всі в одній темі. І насправді так найпростіше і легше адаптуватися знову в цивільному житті, ніж піти на іншу роботу, де тебе абсолютно не розуміють. Управляючий закладом Олексій – корінний донеччанин. Він розповідає, піцерія – це один із способів сказати дякую українським військовим. Я впевнений, що проєкт, який ми разом з моїми партнерами запустили в Одесі, він буде успішний. І хлопці, які тут працюють, як висказалась Вікторія, работа дает ей успокоение. Я не хочу, чтобы эти ребята успокаивались только на работе. Я хочу, чтобы они жили полноценной жизнью и работали не ради того, чтобы чувствовать себя спокойно, а работали просто потому, что им это нравится, потому что это приносит доход і якесь розвиття. У пріоритеті у працевлаштуванні у ветерану піца діє система знижок для військовослужбовців. Я багато изучав опыт Соединенных Штатов по реабілітації і роботі з людьми, які пройшли через воєнні дії. Вот у мене є реальний опыт роботи. Я знаю, що відбувається, яка ведеться робота. Я знаю, на якому рівні це все відбувається. І я розумію, що впереді у нас дуже тяжкий путь. Вот наша страна впервые с этим столкнулась, и еще долго мы будем пожинать плоды вот этой вот страшной трагедии, которая вот на нас насунулась. Такі піцерії вже працюють у Маріуполі, Києві, Кривому Розі та Борисполі. Згодом подібних закладів стане більше. Їх планують відкрити і у Західній Україні.